фантастичні. Рухаємося. Тепер я буду вас розважати трошки, тому що відоси, які можна дивитися в маленькому віконці, насправді. Їх маса. І одне з них – Медведчук. Оцей пацюк, який, власне, є одним з винуватців війни в Україні, тому що це кум Путіна, він постійно просував ідеї «руского міра», федералізації України в її найгіршому розумінні федералізації, тобто розшматування України. А тепер ми з Мариком Супруном розшматовуємо імперію щотижня по четвергах о 21-й, долучайтеся. Так от він тепер, значить, що називається, прийшов до тями, цей Медведчук, і набалакав, значить, в інтерв'ю, як же тяжко йому жилося в кайданках, і як же його СБУ затримали, і хто його затримав, як він почувався в маленькому віконці. Дивимося і сміємося. Прямо із цим в очі Оксані Марченко. Кабінет начальника департамента контрразведки СБУ, куда мне привезли ночью, в ночь с 12 на 13 апреля, бедненький, Боже. После того, как вечером, где-то в районе 18 часов. Бедося, бедося. Этот момент, когда я сидел, меня привезли сюда в каком-то колпаке, я не знал, где я нахожусь, это я уже потом узнал, что это за кабинет. Я находился в мешке фактическом, потому что я был в этом мешке сначала на цементном полу несколько часов, потом меня привели в этот кабинет, куда меня вели, я не знаю, но когда меня этот мешок сняли, вот вы увидите по прическе и все остальное, то передо мной вот теперь уже прилизанный, Ксюшечка уже вылизала. Безопасности Украины на тот момент Баканов и руководитель контрразведки. Меня задержали не СБУ, а территориальная оборона. Задержали случайно. Меня, естественно, узнали, потому что ну, в Украине я достаточно известная личность. Как сказали, пройдемте или как? Или это было шумно как-то? Нет, все было очень просто. Одели наручники, одели мешок и поволокли в другую машину. А потом я уже дякую попал Богу, что не пристрелили. Видимо, вызвали и все остальное. Это был тяжелый день моей жизни. Наверное, самый тяжелый, 12 апреля. Как к вам там относились вообще? Вас не били? Значит, физического насилия ко мне не применяли. Но все остальное было... Зато Шуфрич. Но расскажите. Полного, вы знаете, ну, понимаете, если я несколько месяцев находился в наручниках. Причем в наручниках днем и ночью. Да, днем и ночью. Я находился в наручниках. Сейчас руки ничего? Да нет, все нормально. Ой. Человек ой, привыкает блин. Ко всему. Сейчас руки ничего? Да нет, он с руками лишился, и там с писюном, и с ногами. Может, вдовольняет Оксану, я не знаю. В какой способ это у них происходит, они природные. Ну, это история смешна. Чому? Тому що це лише інтро, так би мовити, тому що ви прекрасно пам'ятаєте про роль і СДПУО Медведчука під час президентства Кучми, вбивство Гонгадзе. Всі ці історії ви знаєте, там був потім замість Медведчука Литвин, вся ця шушера і вся ця шайка, і браті, вони заслуговують на покарання. І не тільки носити кайданки цілодобово, і руки нічого, нічого, нічого. Це ще дуже м'яко з такими потворами, які призвели до того, що в Україні є війна і Російська Федерація, як вона себе називає, так звана Російська Федерація, бо це терористична організація на чолі з маніяком, самозванцем Путіним. Там сьогодні називається, бачите, заголовок трансляції «Путін», ну далі прочитаєте самі, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Я поясню, чому так назвав трансляцію, але трошки згодом, якщо ви лишатиметеся з нами, будете ставити вподобайки, підписуватися на канал, натискати на дзвіночок, щоб знати, коли буде трансляція. Так само не забувайте про донейти, які ми збираємо для себе і для інших людей хороших, які нас обороняють напередку. Зокрема, от йдеться про збір